норми. Люди собаки, люди птахи, люди добрі, люди лихі. Люди, що бояться важких рішень, люди, що жити не дадуть іншим, люди, що існують заради помсти, люди янголи, люди монстри. Важкого життя, я гострі зуби бродячого пса, я очі, в яких вогонь не згасав, я те відчуття, коли залишився сам. Я знайшов свободу, а втрата всіх надій означала свободу. Рухи невпевнені, блякне від голоду, що продати? Серце чи голову, нервове тремтіння з нотками сорому, що продати? Серце чи голову? Тут стояв, голий на публіці, сцена сяїла, як ешафот, хтось радісно йому підспівав, хтось як води набрав повний рот. Вже фінальні акорди відіграні, мотузка заважала зробити поклон, всі сміяли, запланували, просили ще, поки він сам себе навчив стилище. Стерті кросівка, нікотинова ломка, стільки дурні, блять, навколо весь час, спокою щось не дає, але... Сонце зранку, сонце зранку, сонце зранку, весь час стає.